Вітаю вас, дорога церква. Слава Ісусу Христу! Слава Богу, Господь давав мені можливість бути в різних церквах, в будинках молитви. І от з 2009 року, коли я вперше прийшов сюди, в Києво-Святошинську церкву, я помітив незвичну, тобто такий напис, який я не бачив в інших церквах. І до цього дня я завжди, коли я бачу його, я думаю, що це, знаєте, дуже гарне нагадування. Я говорю про той камінь, який стоїть при вході в нашу церкву. Можливо, ви бачили його. І там написано: «Евенезер, аж до цього місця допоміг нам Господь». Ви знаєте, це чудове нагадування подякувати Господу, що до цього місця, до цього дня, до цієї секунди Господь нам допоміг. Тільки з Господом ми можемо отримати ту перемогу в цій духовній війні, яка зараз точиться. Адже так, в Україні йде війна. Так, всі новини, всі шпальти газет заповнені новинами про війну. І ми молимось про мир, ми молимось про перемогу, ми молимось, щоб хлопці, дівчата повернулись назад, додому. Але ми також, як віруючі, не повинні забувати, що йде війна духовна. Війна за наші душі. І те, в якому стані будемо ми, залежить, ми будемо переможеними чи будемо переможцями. І ви знаєте, чому я почав свою проповідь з цих слів? «Евенезер, аж до цього місця допоміг нам Господь». Тому що цей камінь був поставлений, ця надпис була на камені, поставлена Самуїлом після великої битви. І для нас це хороший приклад того, в якому повинні перебувати стані наші серця, щоб виграти цю духовну війну, виграти цю духовну битву. Давайте звернемось до Слова Божого. Детально розберемо цю битву. Детально розберемось в тому, що нам, які уроки ми можемо взяти для себе. Відкрийте, будь ласка, 1 Самуїла, 4 розділ, і прочитаємо з 1 по 5 вірш. 1 Самуїла, 4 розділ, з 1 по 5 вірш. «І було слово Самуїла до всього Ізраїля. І виступили ізраїльтяни проти филистимлян на війну і розташувалися станом при Евен-Езері. А филистимляни розташувалися при Афеку. І вишикувались филистимляни проти ізраїльтян. І відбулась битва. І були розбиті ізраїльтяни филистимлянами, які побили на полі битви близько 4000 чоловік. І прийшов народ у стан, і сказали старішини Ізраїлеві: за що поразив нас Господь сьогодні перед филистимлянами? Візьмемо собі з Шіло ковчег завіту Господнього, і він піде серед нас і врятує нас від руки ворогів наших. І послав народ у Шіло, і принесли звідти ковчег завіту Господа Саваота, який сидить на Херовимах. Ковчег завіту Божого супроваждали і два сини Ілієві – Хофні та Піхнас. І коли прибув ковчег завіту Господнього в стан, весь Ізраїль підняв такий сильний крик, що земля стогнала». До цього місця. Якщо ми детально розберемо цей вірш, цю главу, ці 5 віршів, то цікаво, що в першому вірші написано: «І було слово Самуїла до всього Ізраїля». Але це слово ніяк не відноситься до всієї тієї подальшої історії, яка відбувалася, до цієї битви. Тобто, з самого тексту випливає, що Самуїл ніяк не втручався в цю битву. Він не був з цим пов'язаний. І цікаво, що народ пішов на цю битву, програв. І дивіться, що вони питають, коли вони прийшли у стан. Це в третьому вірші. «Прийшов народ у стан, і сказали старішини Ізраїлеві: за що поразив нас Господь сьогодні перед филистимлянами?» Насправді, дуже хороше питання.
за що сьогодні поразив Господь? Чому сьогодні часто люди, знаючи Слово Боже, знаючи, чуючи Слово Боже, чуючи, як потрібно жити, вони відкидають. А потім іде питання до Господа. А за що? Ви знаєте, причина в гордості. Тому що гордість, вона закриває і заважає зрозуміти свої провини. Вона відкидає саму оцю суть на початок того, що потрібно аналізувати своє серце. Вона відкидає оцей самоаналіз свого серця, гордість. І тут старішини Ізраїлєві проявляють гордість в тому, що вони не шукають проблеми в собі. Вони не говорять, що ми живемо в гріху, ми відійшли від Бога, і нам потрібно покаятись. Але гордість не дозволяє сказати цих слів. Гордість говорить, що за що поразив нас Господь сьогодні? Ви знаєте, приклад того, як гордість закриває серце. У мене нещодавно було спілкування з однією сестрою, яка проживає в Європі. І ось вона повернулася, ми мали чудове спілкування, і вона мені розказує історію, що віруючі, які проживають там, де вона, місцеві, вони говорять, що от в Україні є велика проблема. Ми не бачимо великий свій гріх, тому що всі українці крадуть. Ну, добре. Чи можу я сьогодні з цієї кафедри вам сказати, що красти – це гріх? Можу. Але вони ставлять питання до цієї сестри. Але чому ви говорите, наприклад, що гомосексуалізм – це гріх? Вони ставлять це питання до цієї сестри. Ну, вона не знає, як навіть відповісти на це питання, тому що це записано в Слові Божому, це гріх. Я сьогодні зможу з кафедри вам це сказати? Можу. Це великий гріх. Але вони своєю гордістю, вони відкинули це, і вони бачать гріх, який в Україні, що українці крадуть, але про свій гріх вони не можуть це говорити, тому що вони вже його і гріхом не вважають. І це той стан, коли людина була настільки горда, гордолива, що вона запитує когось і бачить в комусь причини, якісь проблеми, але свого вже гріха не помічає. І так і народ. Народ Ізраїля, коли вони прийшли в цей стан, вони запитували Господа, чому це так сталося, але своє серце не аналізували. В притчах, 16 розділ, 18 віршем, ми читаємо: «Гордість йде перед загибелю, а зарозумілий дух перед падінням». І дійсно, початок ось цієї битви, духовної битви, як хороший для нас приклад їхньої битви, є те, що якщо ми починаємо з гордості, якщо ми сьогодні, наші серця наповнені гордістю, ми не будемо переможцями в нашій битві. Друге те, що видно з цього вірша, це їхня, вона теж дуже близька до гордості, самовпевненість. Впевненість в своїх силах. Впевненість в тому, що ми краще знаємо, чим хтось інший. І ми читаємо те, що вони вирішують. Вони не порадились з Самуїлом. Вони не прийшли до Господа. Не розкаялись, але вони далі вирішують, що їм робити. Вони говорять: «Візьмемо собі щило ковчега заповіту Господнього, і він піде серед нас і врятує нас від ворогів наших». Ви знаєте, ми часто знаємо, чуємо, як правильно треба робити. Які кроки потрібно зробити, щоб змінити своє життя. Часто з цієї кафедри, на сторінках Слова Божого, ми чуємо, щоб почати нормальне життя, потрібно прийти до Господа і всім серцем змінити своє життя. Ми це чуємо, ми знаємо, але відкидаємо це. Ми приймаємо ті рішення, які суперечать Слову Божому, і це також йде до нашої духовної поразки. Ви знаєте, знати те, що
написано в Слові Божому. Це дуже добре. Але набагато важливіше виконувати, правильно виконувати те, що там написано. Не так давно ми з одним моїм другом збирали величезну шафу. Вона була дуже велика, і коли ми її збирали, ми відчули вже себе такими професіоналами, що ми так все гарно збираємо, що ми навіть вже відкинули інструкцію. Там була інструкція, ми все робили по кроку, і ця інструкція дуже нам гарно допомагала. Але в певний момент ми настільки були самовпевнені в собі, що нам ця інструкція вже не повинна бути, вона нам не потрібна. І знаєте, це якраз сталося тоді, коли ми вже робили оці двері. Ми самі ставили завіси, все, петлі, ми так гарно все склали, ставимо цю шафу і бачимо, що шафа рівна, а двері ось такі. І вони навіть не могли закриватись. Чому? Тому що ми в своїй самовпевненості, ми відкинули інструкцію, ми ж то знаємо як, ми вже великі професіонали, нам уже не потрібна та інструкція. І ми понавішували ті петлі, які повинні були знизу, ми їх повісили наверх, двері неправильно вирівняли, вони були криві, не закривалися, і ми були в шоці. Коли ми дістали інструкцію, ми зрозуміли, що петлі не на тому місці, деякі гайки не туди закрутили, перекрутили і так далі. До чого я це кажу? Тому що народ Ізраїля, він знав Самуїла. Він знав те, що є людина, яка була, як сьогодні для нас, Слово Боже, який міг говорити з Господом, який передав би їм правильний шлях. Але вони були самовпевнені. Вони самі знали, як потрібно робити. І вони що зробили? Сказали, візьмемо ковчег з собою. Третє, на що я хотів би звернути вашу увагу, це обрядовість. Їх обрядовість. І часто ця обрядовість, брати і сестри, теж нам, віруючим людям, заважає в правильному розумінні Слова Божого. Ви знаєте, обрядовість, це в 4-му вірші. «І послав народ у Шіло, і принесли звідти ковчег завіту». Тобто вони не розкаялись в своїх серцях, і прийшли до живого Бога. Але вони звернулись до творива рук, до ковчега. Чи перебував Господь з ними в цю секунду, коли вони взяли цей ковчег? Ні, тому що їхні серця були далеко від Бога. Ви знаєте, часто люди в своїй обрядовості, те, що вони роблять все, ось знаєте так, все... Як вони звикли, як їм передали і так далі. Ця обрядовість, вона, чим ближче вони це тримають, чим сильніше вони це тримають, тим далі вони від живої віри. У мене були теж знайомі, які були іншої релігії, не християни, і я це чітко бачив, я жив з ними, де їхня релігія, це і був обряд, це і була оця релігіозність. Якщо ми читаємо, ми бачимо ось такі предпосилки, да? Ми бачимо, що їхні серця були гордівливі, вони були самовпевнені, вірили не в живого Бога, їхні серця не були з Богом, а вірили в обряди, вірили в цю релігіозність. Як ви думаєте, чи міг після цього Самуїл поставити цей камінь перемоги, камінь допомоги? Чи можемо ми сьогодні, віруючі люди, ті, хто знаходиться в Домі Божому, якщо сьогодні наші серця наповнені гордістю, самовпевненістю, якщо ми сьогодні виходимо в світ, зустрічаємося з великими випробуваннями, з гріхом, чи вийдемо ми переможцями з цієї битви? В якому стані сьогодні знаходяться наші серця? Чи аналізуємо ми своє серце? І в 1 Самуїла, 4 розділ, в 10-11 вірш, записано, «І воювали філістимляни, і розбиті були ізраїльтяни, і кожен побіг у намет свій. І була поразка дуже велика, і впало з ізраїльтян 30 тисяч піших. І ковчег Божий був узятий, а два сини Ілієві, Хофні та Піхнас, померли». Ось що стається, коли серце
повністю не навернете з Богом. Ось результат поразки. Для нас це хороший приклад духовної поразки. Якщо сьогодні ми самовпевнені, гордівливі, наше серце, наше життя не змінюється, то ось до чого ми прийдемо – до поразки. Отримавши велику поразку, втративши ковчег Божий, і в 5-му, 6-му вірші Господь повертає, сам повертає цей ковчег чудним образом, да, він його повернув сам. І ми читаємо, давайте вже до 7-го розділ відкриємо, коли ковчег повернули. Я не буду розказувати історію того, як Господь повернув ковчег, які він чудеса зробив, але ковчег був повернули. І в 1 Самуїла, 7 розділ, 2-4 вірш, я вважаю, що це центральні вірші цієї історії. Тут Самуїл дає чіткий план, чітку інструкцію, що нам, віруючим людям, робити, щоб перемогти в цій духовній війні. Читаємо 1 Самуїла, 7 розділ, 2-4 вірш. «З того дня, як залишився ковчег у Кір'ят-Єарімі, минуло багато часу, років 20, і навернувся до Господа весь дім Ізраїлів. І сказав Самуїл усьому дому Ізраїлевому, говорячи». Сьогодні ці слова, які написав Самуїл, їх сказав Самуїл, вони до всіх нас. «Якщо ви всім серцем своїм звертаєтесь до Господа, то повикидайте посеред себе чужих богів і Астарт, і прихиліть серце ваше до Господа, і служіть йому одному, і він визволить вас від руки филистимлян». І викинули сини Ізраїлеві Ваала і Астарту, і стали служити одному Господу до цього місця. Гордість, самовпевненість, обрядовість змінилась на послух, покаяння та молитву. Народ зрозумів, що цю перемогу можна отримати лише тоді, коли серце повністю буде віддане Господу. І помітьте, вони не тільки просто послухали Самуїла, горні слова сказав, викиньте від себе ідолів. Але що вони зробили? 4-й вірш. І викинули сини Ізраїлеві Ваала і Астарту і стали служити одному Господу. Сьогодні, можливо, немає поклоніння Ваалу, Астарту, але є поклоніння різним гріховним речам. В когось це може бути гроші. Ви знаєте, листаючи, у нас є сторінка в Інстаграмі, для підліткового клубу «Френдс». І коли я там, буває, роблю якийсь пост, знаєте, там вискакують новини, я взагалі там не сижу, але просто для цікавості інколи передивляюсь, і там дуже популярні сучасні церкви. І ось один з так називаємих пасторів, він, виступаючи, розказує про те, як потрібно бути успішним. Він дуже багато розказує, він розказує, але нічого він не сказав на основі Слова Божого. Це його думки, гарно сказані, гарно, так знаєте, подані, але нічого не основано на Слові Божому. Все просто з своєї голови. І сьогодні, якщо ми своїм серцем дійсно не звернемось до Господа, всім своїм серцем, змінимо своє життя, ми отримуємо духовну поразку. Але якщо ми візьмемо приклад ізраїльтян і викинемо посеред себе гріхи свої, таємні гріхи, змінимо своє життя, приліпимось до Господа всім своїм серцем, не частинкою, не 90%, всім своїм серцем, ми отримуємо перемогу. І в 7 розділі 11-12 вірш записано: «І виступили ізраїльтяни з Міцпи, і переслідували филистимлян, і уражали їх до місця під Бен-Каром. І взяв Самуїл один камінь і поставив між Міцпою, між Шеном, і назвав його Евен-Езер, сказавши, до цього місця допоміг нам Господь». Брати і сестри, згадуйте ці слова. Кожного дня дякуйте, якщо ви з Христом, якщо ваше серце наповнене Божою любов'ю, що до цього дня, до цього місця Господь дає нам цю перемогу.
Ми самі нічого не варті. Наші зусилля в боротьбі з гріхом нічого не варті. Там, на хресті, сьогодні ми ось при ознаки цього, Він пролив, віддав своє тіло, пролив свою кров, щоб ми, прийнявши його, були переможцями, непереможеними. Але для нас сьогодні нас також є і певна відповідальність. Якщо ми всім своїм серцем віддамось Господу. Якщо ж сьогодні є ті люди, які ще в роздумах, які наповнені цими переживаннями, можливо, вони впали, проблеми сьогоднішні. Подумайте над тим, що є той, хто стоїть і пропонує перемогу. Сьогодні, ви знаєте, багато ми молимось про перемогу над ворогом. І слава Богу, потрібно молитись за мир в нашій Україні. Але найбільше, брати і сестри, ми повинні переживати за тих людей, які тонуть в цьому світі. Якщо ми сьогодні можемо з такою сміливістю сказати, що до цього місця допоміг нам Господь, давайте молитись, давайте говорити Слово Боже до тих людей, які не можуть цього сказати, які тонуть в сьогоднішньому гріху. І хай нам допоможе Господь бути сильними, мудрими і не піддаватись гордості та самовпевненості. Амінь.